Привіт всім! В цьому відео хотів розповісти при заміні статора, що може статися, на що ви звернули увагу. І якщо це не зробити правильно, то чим це може все закінчитись? Значить, суть відео заключається в тому, що коли ви замінюєте статор на хілті ті двушки, чи ті трушки, чи ті одиниці, значить, якщо ви купили донора і міняли двигуна, або ось у вас поламалося цей клемнік, і ви міняли цей клемнік або статор, значить, на що потрібно обов'язково звернути увагу. Значить, ось при заміні статора ми бачимо, у нас є 4 контакта, 2 контакта ось у нас внизу, і 2 контакта ось зверху. Значить, ці контакти заходять в посадочні міста. Ось ми бачимо 2 посадочних місця тут і 2 тут, значить, клемніки, посадочні міста. Кому як подобається, ось вам наглядний примір, як палець виходить із свого отверстия посадочного. Ну, відео не про це. Значить, суть відео в чому? Коли ви заміняєте статор, обов'язково зверніть увагу, що, значить, ваш статор має 2 отверстия, одне зверху, одне знизу. Вони були розраховані під шурупи, але кріпляться інакше. Суть не в тому. Суть в тому, що ось над отверстиями, над одним є ось такий ніби з острими углами прямокутник, а над другим ось ми бачимо полукруг такий іде внизу, ось він. Оцей прямокутник з острими кутами завжди має дивитися догори. Тобто, якщо ми ось так його поставимо і візьмемо наш клемнічок, оцей або реверс з клемами, і поставимо його отак до статора, то ось ці угли мають стояти доверху. Чому так? Чому так? Тому що ось при заміні у хілті ті тройки статора я мав необачність поставити інакше статор. Він у нас в інакшому положенні стояв. Тобто він стає що так на посадочне місце. І що з цього получилось? Получилося, що я не міг дійти до цього, але вже згодом дійшов, що ось як наші щотки з'їло, одна щотка нормальна, другу з'їло. І постійно одна щотка нижня тягне дугу. Тобто ось наш колектор, вироботки нема, але він дуже швидко починає черніти і дуже швидко починають знашувати щотки. Значить, ось як виглядає нормальний колектор, тобто він блистить, ніби полакований, а ось як підношений виглядає колектор. Ну, тобто він не підношений, а від щоток такий нагар залишається. Повністю провірив двигун на коротке, на міжвідкове, різними способами. Тобто по якорю проблем ніяких немає, по статору, ось наш статор, також проблем ніяких немає. Має дуже велику різницю в тому, як ви його поставите. Тобто, ще раз повторюся, завжди ставимо цим квадратом до гори. Інакше буде тягнути у вас дугу одна щотка. Якщо цей відос вам був корисний, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, лайки, дізлайки. Всім миру!